Доброго ранку, прокидайтеся разом з нами. Я хочу нагадати, що сьогодні відзначають День пам'яті захисників України. Ми також у нашому ефірі згадуємо про загиблих, про події на сході країни. Поговоримо із нашими гостями, учасниками АТО. Це Сергій Лугеря та Тарас Теліженко. Доброго ранку. Доброго ранку. Ну, знаєте, найперше б хотілося б дізнатися, коли, власне, потрапляєш на схід України, чи змінюється якось свідомість, змінюється оцінка життя, чи вселяється якийсь дух патріотизму? Звичайно, змінюється. Не змінюється, я б сказав би, приходить розуміння, цінність основних речей, таких як вода, земля, ну і багато таких, як дома, здавалося б, елементарних речей, а насправді вони, ну, можна сказати, несуть життя, тобто зберігає життя в більшості. От. І от, власне, це. Ну, а патріотизм, він має бути або в серці і на все життя, тобто він не приходить з війною, там, чи, ну, в декого можливо, а в принципі він повинен бути в серці. Пане Сергію, як у вас? Ну, скажу так, що війна сама по собі людей змінює і там, ну, якщо, як вам пояснити цю ситуацію, якщо ви бачите дійсно такі речі, які в принципі виходять там за рамки нормального буття, да, то воно, ну, звичайно, змінює психологію людини. Там людина переосмислює деякі речі, які вона там, ну, раніше жила в певному ритмі, це все змінюється. От люди, ну, от залишковий ритм війни, він за собою завжди залишається у людини, і ти все одно там рухаєшся, наприклад, уже тут, коли ти повертаєшся в ритмі, в тому ритмі, в якому ти рухався там. А цінності, от Тарас правильно сказав, що дійсно змінюється підхід до життя, і по-іншому дивишся на деякі речі, на які тут люди звертають увагу, да, ну, дуже сильно цим переймаються, то там ці речі практично вони не є актуальні, там таке, знаєте, можна сказати. Ну, це я маю на увазі 14-15 рік, зараз ситуація змінилась трошки, ну, по суті кажучи, але таке первобитне життя, це, знаєте, поспати, поїсти, там десь, не, якийсь провести час, ну, щоб спокійно, бо дійсно інтенсивність була дуже велика і там, ну, наприклад, вільного часу такого там на якесь проведення часу не було. Тобто, звичайно, змінюється підхід до цінностей і деякі речі, які раніше просто проходили, ну, перед очима, і ти на них абсолютно не звертав уваги, то зараз ти адекватно оцінюєш там якісь блага цивілізації, там, як Тарас казав, гарячу воду, там, ну, такі речі, які, да, водички попити хорошої, там, знаєте, ну, таке, такі речі актуально. Ну, я маю в виду, якщо брати на увазі саме там, ну, битову частину цього питання. Тому, дійсно, а що, наприклад, більше почали цінувати, наприклад, там рідних, сім'ю, друзів? Ви знаєте, я вам скажу одне ж, ні, ну, так однозначно це з'являється, але ще дуже сильно у людей, ну, я за себе скажу, я не знаю, не скажу за всіх, не, дуже прививається відчуття того періоду часу і колективу, і дуже часто дуже тяжко адаптуватися просто от тут в нормальному там, ну, в середовищі, да. Бо фактично ти постійно в ритмі і ти постійно в задачах. От, наприклад, для себе я по собі скажу, не буду нікого брати в приклад, мені дуже тяжко десь в чомусь зупинитися, я з задачі на задачу сам собі ж придумую, за цього там десь якісь є непорозуміння вдома, бо я, ну, не, ну, для мене вихідні це страшно, ну, я нічим не зайнятий, я нічим, ну, от є таке остаточне явлення, яке я дійсно за собою аналізую, бо там постійно в ритмі, там нема вихідного, ну, нема, ти постійно щось, якісь задачі виконуєш, щось у тебе, і, ну, це залишається, і ти постійно переключаєшся, щось закінчив, там, або підходить закінчення, ти собі придумаєш нову якусь заморочку і погнав далі, тобто, ну, такого ти не зупиняєшся. Оце така є ситуація, яка, ну, дійсно так, ну, змінює ритм життя. Так. Розкажіть, будь ласка, де саме ви боронили кордони? На сході України. А конкретно у яких містах? Луганська і Донецька область.
14-15 році. Коли перебуваєш певний час, ну от я так собі моніторила, 21 день – це для того, аби звикнути до чогось. Я так розумію, що звикаєш не тільки до умов, але й до людей, які тебе оточують. А ви за цей час змогли ось зі своїми побратимами стати, ну, по-справжньому там друзями, родиною? Це, я би сказав, що це більше, ніж просто дружба в звичайному цивільному розумінні. Це трохи інше. Часто це не... Ні, ну є, звичайно, в цьому пояснення. От, але от, ну, це така унікальна, унікальні відношення між людьми. От, які заробляються дуже тяжкою ціною, ну і, власне, це на все життя. Розуміння того, що, наприклад, завтра когось із них може там не бути, або що там життя, там, це тільки от може бути там сьогодні або завтра. Ось, знаєте, оця тонка межа, що, ну, люди, не знаю, у вас є, було таке розуміння, що ви там живете одним днем, або як ви абстрагувалися від того, що когось може не бути, або ви втратили когось із друзів, і далі потрібно виходити на поле бою? Про те, що когось може не бути, або себе може не бути, про це просто не думається. Думається ж, ну, завжди про людину, вона думає про краще. От. А думається, ну, звичайно, думається про того, хто загинув. Навіть досі аналізується весь час ситуації і в думках думає, що можна було б зробити, аби не допустити. От. А ну, на війні думаєш про прості речі. От, да, про складне, ну, про таке, як що тебе може не бути. Можливо, загострені почуття, такі як інстинкт самозбереження. Да, ну... Пане Сергію, у вас був страх того, що, наприклад, ви можете загинути, що хтось із ваших побратимів? Страх є завжди у всіх, тільки глупці не бояться, да? Я скажу на російській мові, то хто розказує, ну, там, що воно не страшно, ну, я не знаю, не страшно, мабуть, вдома, там, мабуть, зараз не страшно спати в кроваті. Так. Страшно завжди, просто хтось вміє свій страх побороти, хтось не вміє. В цьому вся різниця. Про ці питання ніхто не старався поглиблюватися, бо це реально паніка, реально, скажу вам так, ну, цей аналіз, ситуація, типу, от ми там всі вмремо, це паніка. Ну, такого не можна допускати. Потрібні понятні, прості, зрозумілі задачі. Кожен повинен виконувати бойове завдання, думати там про смерть твою. Ну, це війна, всі вмирають, там, щоб для себе розуміли. Війна сама по собі передбачає вбивство, да, там, ну, відстоювання якихось інтересів, і вона тисячоліттями там. Ідуть люди друг друга за свій період еволюції нічого краще не навчилися, ніж вбивати ближнього свого, да? З Каїна і Авеля, як в писанні написано. От. Ну, суть в тому, що думки завжди присутні, але про такі речі стараєшся не думати, бо це не дасть нічого хорошого. Завжди треба, ну, тверезо приймати рішення для того, щоб реально зберегти життя ближнього свого і своє в тому числі. Бо паніка і незрозумілі там кроки можуть тільки привести до гіршої ситуації, ніж була на тому. Там треба швидко, адекватно орієнтуватися в бойовій обстановці для того, щоб правильно прийняти рішення. Ну, це насправді величезне вміння, отак от триматися, тримати бойовий дух, вірити в краще. Скажіть, чи допомагало, наприклад, вам те, що от приїздили волонтери, там, от до нас у студію неодноразово приходили волонтери, які там підписували листівки, або там оформлювали чашки, або робили якісь прянички. Це допомагає, це вселяє якусь віру в те, що ви не один, що ви не одна команда, є країна, є волонтери, які готові так допомогти, які також тримають кулачки і вірять у те, що скоро закінчиться війна? Ну, в першу чергу, це звісточка з дому. Звичайно, це дуже, дуже мало сказано, що допомагає. Надзвичайно. Ну, просто це от, да, там це було як свято. По-перше, щось смачненьке привезли, по-друге, ну, все-таки з дому щось там передали, якась звісточка і ще щось, хоча ж зараз зв'язок, це ж не те, що навіть 20 років тому. Але ж все одно, це як частинка дому, от тут вона, тут зараз з тобою і
Це шикарно. Часто от дітки вони роблять спеціальні обереги для бійців АТО. От до вас приходили такі обереги, і наскільки ви вірили, що вони вам допомагають? А це да. Було, приходило. Ну, в мене, наприклад, в мене були, скажімо так, ну, як це, листи і якісь сувеніри, да, від моїх дітей і від рідних. От, звичайно, ну, і це в кишені, так, що ближче до серця. А у військових, от, у нас вважалося, що це, ну, от, надзвичайно сильний оберіг, от саме від дітей. І вони були скрізь, за тільки можна було придумати. Ну, в основному ближче до тіла, десь в шльомі. Там, знаєте, там є такі таємні, потаємні кишеньки. От, або десь, ну так, поближче. Ви знаєте, я була ось в Умані в суботу на фестивалі, і там волонтерки виконували завдання від хлопців на сході. Вони плели маскувальні сітки. Наскільки облегшує ось справу те, що ви можете зателефонувати волонтерам, сказати, що вам потрібна така річ, і її ось привозять, тобто ваше прохання виконують? Наскільки це рятує ситуацію, наскільки це допомагає? Це рятує ситуацію, але часто це приводить до того, що, ну, просто балують. От, доходило і до такого. Не треба з цим перегибати палку, скажімо так, треба мати міру. Ну, щось ти можеш попросити, а щось можна і не вимагати. Да? От, а взагалі-то це надзвичайно дуже унікальна річ, от наше волонтерство, тому що, ну, власне, ми з нічого стали сильною боєздатною армією, і в першу чергу на початку, дякуючи волонтерам і рідні, в тому числі ж, вони також рахуються як волонтери. От, це унікальне явище в світі. Я вважаю. В 2014-2015 році. Волонтерський рух, будемо давати ну, адекватно оцінювати ситуацію, в 2014-2015 році фактично витягнули всю цю війну на собі, на руках людей, скільки там все куплялося фактично. Я знаю, ми як виїжджали з Онотоном на Західній Україні, волонтери радіостанції купили, потім привезли з Києва тепловізор. Тобто фактично все такі основні речі, я маю в виду, ну, такі необхідні технічного характеру, які були, все привезли волонтери. Тобто, ну, 14-15 рік там взагалі було пусто, і нічого там фактично, ніяких спецзасобів, нічого не було. Форма зброї. Подякувати вам, спасибі величезне, що завітали до нас на останок. Дякуємо, що поділилися з нами своїми емоціями, своїми думками. Спасибі вам величезне за те, що ви боронили кордон. Дякуємо, що ви в нас є, такі мужні, такі сміливі. Спасибі. Дякую вам. Дякую вам.